наш предстоятель, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, вважається самою сильною і самою духовною особою у всьому православному світі. Перш ніж продовжити відповідь на це запитання, хочу згадати дуже один важливий момент. У 92-му році, в 91-му році, коли відбувся Харківський собор без участі митрополита Філарета, і коли на його місце було обрано предстоятеля митрополита Володимира Свободана, буквально одразу Російська православна церква почала сильний тиск. І тоді незаконно було позбавлено нашого патріарха тоді і сану, і начебто піддано анафемі, хоча це робилося без його участі, а це абсолютно неприпустимо. І був зроблений такий меседж, тобто було послане повідомлення з російської церкви до всіх помісних православних церков, в тому числі і до Константинопольського патріархату, щоб вони підтвердили цю анафему, тому що тільки тоді вона могла б вважатися дійсною. І про це зараз російська церква дуже мовчить, особливо Московський патріархат України. Але до сих пір, я вас запевняю, документально не підтверджено цю анафему. Це вже, знаєте, якщо вже заходити з того боку, як от вони промивають мізки своїм парафіянам. Да, є момент, дійсно, що велика частина православного світу з єдиною метою, щоб не будоражити Москву і щоб не вносити розкол в світове православ'я, вимушена офіційно з нами не спілкуватися. Але неофіційно, я вас запевняю, як голова управління зовнішніх церковних зв'язків нашої церкви, неофіційно в нас є спілкування майже з усіма помісними православними церквами. І десь тихо, спокійно вони нам співчувають. Але також певною мірою несміливі, бо дуже велика частина боїться, що Москва може зробити все. Як ми сьогодні, от весь світ дивується лицемірству і тому, що відбувається в Криму, то ви уявіть собі, щось подібне може статися і в православному світі. І от, як вони говорять, більшість православних церков з цією метою, вони чекають, щоб ця біль, розділення в нас, ця рана загоїлася, щоб ми самі, українці, знайшли між собою порозуміння, щоб ми самі спочатку об'єдналися, і тоді вже весь православний світ однозначно і одноголосно визнає нашу церкву вже об'єднану дійсно помісною православною українською церквою. А особистість патріарха Філарета, вона завжди буде залишатися каменем спотикання. І проблема не в тому, що наш патріарх не хоче відмовитися від предстоятеля. У 2008 році він відверто був сказав: я хоч завтра знімаю патріарший купол і усуваю себе з посади предстоятеля. І тоді злякалися всі, і Константинопольський патріархат, і Російська православна церква. Тому що і ми тоді остаточно переконалися, що це тільки причина, бо вони всім людям вкладають в голову, що не буде об'єднання, чи українська церква є до сих пір невизнаною і так далі, тому подібне, через особу патріарха Філарета. Насправді це неправда. Це така сама неправда, як і те, що вони проповідують про неканонічність і про неблагодатність нашої церкви. Ось. І тому зараз вже в цих обставинах, якщо зважати на той великий досвід, який наш патріарх дав нашій церкві, сьогодні мало хто вірить, що з Божою допомогою, за участі Святого Духа, як єдиного справжнього керівника церкви, і за духовного керівництва патріарха Філарета, на сьогодні ми маємо церкву, яка нараховує вже більше 14 мільйонів українських християн православних, які відносять себе до
конфесії Української православної церкви Київського патріархату. І тому вже на сьогоднішній день наш патріарх просто не має морального права отак взяти і полишити нам.